Ну а ось із Луцької громади виїхало близько 25% учнів. Про це розповів луцький міський голова Ігор Поліщук у своєму зверненні. Загалом у місцевих школах навчалося 31 тисячі учнів, майже 8 тисяч школярів виїхало з міста за кордон чи у села до рідні. Фактично це 25%, тому навчання відновили дистанційно, аби всі могли долучитися. Різні формати застосовуємо, директори шкіл організовують роботу, вчителі контактують і організовують навчання для того, щоб навчальний процес не перервався на дуже довгий період часу. Звичайно, що дистанційне навчання не може замінити стандартне звичайне навчання, очну форму навчання, однак сьогодні ми знаходимося в таких умовах, коли маємо знаходити альтернативний вихід.